На такі державні свята ми приходимо у наш госпіталь з не просто з привітаннями, а ми завжди залучаємо хлопців, які тут проходять реабілітацію наших військових, до спільних таких майстер-класів. І напередодні 8 березня ми також сюди завітали, і також це не перший рік. І знаєте, хочеться сказати, що за цими мужніми, такими неймовірними чоловіками завжди є жінка. Жінка, яка її виховала, жінка, яка надихала. Це мама, це кохана, це дочка. І ось сьогодні нам дуже хотілося, щоб хлопчики в такий своєрідний спосіб висловили подяку своїм найулюбленішим жінкам. Перед майстер-класом із виготовлення листівок та розмальовування печива діти виступили перед військовими. Так тебе кохаю я, і тебе в жіноче свято поспішаю привітати. Морський піхотинець Дмитро Танцюра лікується в шпиталі з 2017 року. В нього травма спини, говорить чоловік. Дітки завжди приходять нам допомагати. Вони ж нам більше допомагають, чим ми їм. Емоції файні. І сказали, і додають нічого. А от за такі от стіжки, то велике спасибо їм. І та емоції залишаються на цілий день, нагадаються емоції такі. Пам'ять буде там і у нас, і у них. Учасниця колективу «Янголи добра» Антоніна підказує військовим, як правильно клеїти листівки. Антоня, показуй куди. Давай. Ну, звісно, Марія, допомагай. Як, слухається тебе дядя? Да. Ти дуже суворо з ним? Ні. Я вам дуже касаюсь. Не суворо. Ні, я теж не вірю. А розкажи, будь ласка, що ви робите зараз? Візьмемо місце. Аплікацію. Поділку. Цвіточки, квіточку, квіточку. Да. Геннадій Єгоров з Великої Лепетихи розповідає, що діти приходять до них щочетверга. Просто дитинство згадуєш своє, яке було, і дивишся, яке воно тепер в цих дітей. Дітям у радісті подарунки робити для їхніх мам. Психологиня шпиталю Емілія Хутковська говорить, що такі зустрічі позитивно впливають як на дітей, так і на ветеранів. Щороку дітки до нас приходять з НВК номер 48 для того, щоб хлопці зробили такі своїми руками. Чи то може бути сердечка, якісь так їстивні, чи якісь прянички інші. Вони розмальовують, розфарбовують і дарують потім своїм жінкам, коханим і так далі, і так далі. Ми співпрацюємо, і дуже часто в нас такі зустрічі, знаєте, це так ніби один одного лікують, діти допомагають лікувати, хлопці переключають свою увагу з їх хвороб, з свого стану на якусь іншу таку от гарну творчу роботу, арт-терапію. Ілля Контішев, Владислав Купрієв, новини на Суспільному, Херсон.